Вона була княжною, він був сином кріпака. Вони любили одне одного і залишилися без пари до кінця своїх днів. Пане Шарлю Ейнаре, мій дорогий учителю, пишу вам з Яготина, з нашого родового маєтку. От чому я не з вами, дорогий наставнику? Чому я не у вас у Швейцарії, не у вашому затишному будиночку на Калабрійській площі? Бо саме тепер мені необхідна ваша сила і ніжність, ваша суворість і поблажливість. Хочу розповісти вам найдивовижнішу історію, що сталося зі мною. Але передусім запам'ятайте одне ім'я – Шевченко. Воно належить моєму зоряному небу. Soldato. Sì, signore. Da soldato. E che si fa? Che si fa? Che si fa? Oggi arriva un reggimento, oggi arriva un reggimento. Sì, è mio amico il colonnello, è mio amico il colonnello. E Pappelon! E poi? Cospetto! Dell'alloggio col biglietto. Quella porta s'aprirà. Che ne dite, mio signore? Non vi par e non ho trovata? Che invenzione, prelibata! Che invenzione, prelibata! Che invenzione, prelibata! Bella, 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 inverita! Sì, sì, che invenzione, prelibata! Bella, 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 inverita! Тарас Григорьевич. Не ради собственной выгоды, а для общего блага. Я увеличу сумму договора, но при условии права вечного и потомственного владения вашими гайдамаками. Вы носом чуете наши злыдни. Пустота. Людей не чуть. Не знать і сліду людської страшної ноги. І вороги, і не вороги, прощайте. В гості не приїду. Поезія – велика сила. Пора делать вибор. І знаєте, безпечніше для вас живопись. Не то потеряете себя, погрязнете в страданиях. Я ничего не прописываю. Вы не больной, я не врач, но вы талант, а жизнь бездарна. Жизнь, господин Брюлов, это мы. Она от нас самих зависит. Это моя жизнь зависит от меня и только. Но вы ведь печетесь о народных толпах. Вы едете в Украину воевать с ветряными мельницами. С людьми, которые недостойны вас. С порядками, которые от вас не зависят. Я еду в Украину, Карл Павлович, заниматься делом. Надеюсь помочь братьям, сестрам. А потом, если получится, поеду в Италию, дальше учиться. Прекрасно. Но имейте в виду, дорогой Тарас, если вас снова влечет поэзия, она перечеркнет все ваши планы. Поэзия – это величный самообман, принесет вам все, что угодно, кроме хлеба.
А вам необходимо разбогатеть, вынуть кистью деньги из кармана одного барина и отдать их другому, в другой карман. Уплатив за свободу своих родных и за поездку в Италию. Но прежде всего вам надо определиться в своем призвании. Учора, надвечір, чую, неначе співає. Дивлюся, несе по Дніпру шинок. Десь аж з-під Чернігова. А в шинку співають. Та хто ж? Дядьки випили і виспівують. Ой, хмелю. Та навже. А за шинком свинячий Саш пливе. А на ньому от такенний кнуряка. А в Переяславі, перед повінню, в усіх церквах дзвони самі задзвонили. Спершу, кажуть, загув великий дзвін, а за ним малі. І зовсім дрібні закалатали. Пред'явитель сего художник Тарас Шевченко. Отправляется в малороссийские губернии для художественных занятий, почему господа на заставу команды имеющие благоволят чинить ему как туда, так и обратно свободный пропуск. Равное беспрепятственное на месте, где сколько-нибудь, сколько нужно будет пребывание, конференц-секретарь Императорской академии художеств Григорович. Счастливого пути. Дякую, пане. Славному поетові слава! Слышь, Тарасе, який резонанс! На всю Качанівку! Ми всі кажемо талант, талант. А жиди кажуть уніхашавке мес. Себто жива людина без грошей все одно що мертва. До речі, розумно сказано. Талант без грошей мертвий. Олю грошей я не дав. Йому вистачить царського пансіону 2000 на рік. А тобі дам. Я вже домовився з князем Рипніним. Будеш у нього, намалюєш копію його портрета для моєї галереї і їдь до свого Риму. Чи, може, передумав? Ще міркую. Ну то міркуй, міркуй. Чого скис? Давай тост. Та ось думаю, як бідні п'яниці п'ють оцю погань. Нехай вже ми з вами, люди привичні. Ну, тоді по сій мові і будьмо здорові. Панове, поет Шевченко. Келих нашому дорогому гостю. Доденця
за таланты ненькі України. Давай, Тарасе. Прошу познайомитися, наш віце-губернатор Петро Салецький. Яків Дебельмен. Віктор Забіла. Олексій Капніст. Дуже приємно. Дуже приємно. Платон Закревський. Моя сестра Софія. І дружина Платоші Ганна. Ганна Закревська. Афанасій Чужбинський. Вітаю вас у ріднім краю. Лукашевич. Платон Якимович. Я буду безмежно щасливий, якщо після цього балу ми поїдемо до мене, в Березань. Про русалку Дністрову і літопис Львовську ви, мабуть, чули? Чув. Оце все ви знайдете в моїй садибі. Перепрошую, Платоне Якимовичу, але Тарас Григорович вже прийняв наше запрошення. Ваше? Коли це ви встигли? Встигли. Вибачайте, панове, у нас є домовленість про роботу. Ніякої роботи, доки ми не висвятимо Тараса у наше товариство. На тім світі не дадуть горілки, ані пива меду, ні вина. Вечерочка малесенька, пощіпуєш злегесенька. Першу вип'єш, стрепенешся, другу вип'єш, усміхнешся, третю вип'єш, душа грає, думка думку доганяє. До наших козаків! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! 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 Заради Бога! Вибачте, чому ви тут лишилися? Не знаю. Чудовий дощ. Ви ж весь мокрий. А ви що, сухий? До ниточки. А?
Два роки тому Щепкін надіслав нам з Москви невеличкі книжечки «Кобзар і гайдамаки». І в листі розповів трохи про біографію автора, тоді ще нікому невідомого Тараса Шевченка. Яка вражаюча доля, які твори. Якби я могла передати вам все, що пережила під час того читання. Які почуття, які думки, яка краса, який біль. Пам'ятаю, папа сказав, нарешті Україна заговорила своїм голосом. Так папа не говорив про жодного поета. Відтоді мені так хотілося його побачити, так багато сказати. І ось Шевченко у нас, в його тині. Все це як добрий, щасливий сон. Одначе, як прикро, великий поет змушений заробляти на прожиток копіюванням чужих портретів. Подумайте, яка дикість. Господи, де ще так потрібні людині віра, надія і любов до Бога, як не в нашій нещасній країні? Горовичу, як ви думаєте, що це? Батіг. Так, але що це за батіг? Батіг, яким поганяють худобу і людей. Ні-ні, Тарасе Григоровичу, це наша сімейна реліквія. Це батіг мого прапрадіда Григорія Розума, він ним волів поганяв. Це нагадування розумовським, якого вони роду племені. Краще б вони булаву зберегли. Булаву? Так ось вона. Ось вона. Наша булава. Дивіться. Я правнука пастуха, який став гетьманом. Все в цьому світі випадковість, навіть саме життя. Ви не вірите в Боже проведіння? Вірю. Я вірю в Боже проведіння. Це сталося саме так, як мало статись. Можливо, й так. Цей портрет переживе всіх нас. Цікаво, що скажуть про папа через 50 років, через 100 років? Що скажуть? Скажуть, що цей князь викупив з кріпацтва геніального Щепкіна. Знаєте, ще задовго до заколоту на Сенатській площі папа пропонував звільнити всіх кріпаків і закликав дворян проявити батьківське піклування про бідних селян. Чому ви смієтесь? Уявив собі фізіономію цих дворян. Так, уявіть собі. До порад папа ніхто не дослухався. Хоча імператор Олександр дуже любив і шанував мого папа.
А ви знаєте Тараса Григоровичу? Я пам'ятаю імператора Олександра. Він якось був у Полтаві, зайшов до нас у дім. Здається, щоб передягти військовий мундир. Мені було років 11. Я хотіла поцілувати йому руку, а він засміявся, нахилився і поцілував мою. Ох, якби був живий імператор Олександр. То й що? Та не було б тих всіх нещастя, які почалися відтоді, як на престолі сів Ніколай Павлович. Він віддавна поставився до папа з упередженою неприязню. Ще з того часу, як папа був віце-королем Саксонії. Імператор Олександр звелів приймати можновладних осіб у Саксонії при саксонському дворі, відповідно до їх військового рангу. І папа, як людина дисциплінована, виконував цей наказ. Коли до Саксонії приїхав Ніколай Павлович, тоді ще великий князь у чині генерал-майора, папа прийняв його відповідно до розпорядку. Ви уявляєте собі? Ніколай Павлович просидів півтори години у приймальні, чекаючи своєї черги. Уявляю. Я добре уявляю собі цього ведмедика. Низенький уклін вам, Варвара Миколаївна. Іменем Мочемордівського товариства головний отаман «Випий пиво де горілка» Закревський. Вірнопідданий ордена Мочеморд, високоп'янішество, коньяків, Дибайло. Кавалер шампанського Віктор вином залило. Та Олександр Чубайло випивайло. Грамотою сією оповіщаємо Тараса, сина Григорія Шевченка, о присвоєнні йому звання дійствительного члена братства Мочеморд. Уклінно просимо не відмовити в люб'язності виявити честь прибути на трапезу до Березової рудки та не в єдинственному числі, а разом із найлюб'язнішою і великодушною княжною Варварою Миколаївною скрасити свято своєю присутністю. Будьте сьому! Панове! Панове, змилуйтесь! Матінко, ви наша святая Варвара Миколаївна! Припадаємо до ваших ніг і благаємо вас прослідувати до Березової рудки на великий бал. Поїдемо, Варваро Миколаївно. Не пожалкуєте? Слово честі. Ви ж знаєте моє ставлення до тих балів. Поїхали. Вперед! Ура! Поїхали! Як я їх ненавиджу. Вони здатні погубити геніального поета, користуючись його добротою і слабкістю. Люди, люди, яких сотні на землі. Примітивні істоти, ні добрі, ні злі, ні розумні, ні дурні. Пустобрехи і п'янички. Вони ж єдину насолоду знаходять у похміллі, картах, гультяйстві, плоских гріхах, Господи! Якийсь дух, ненаситний дух сидить у Шевченкові. Примушую його їздити по Україні, шукати нових зустрічей, нових людей. Я це розумію, але мені стає недобре, коли він їде з Ягодина. Я хочу його бачити щодня, щохвилини, під час прогулянок, сніданків. Як тільки він їде з Ягодина, мені стає... Боже мій, я ревную Шевченка до всіх. Я люблю його. А раптом я з його боку почула любов. Я б відповіла йому пристрастю. Ні, це неможливо. Ні. Ой, горе ті чайці, чаєчці небозі, що вивела чаєняток прибиті. Чаєнят
Уйшли чумаки і весело співали. І чаєчку і зігнали, чаєня забрали. І чаєчку і зігнали, чаєня забрали. А чаєчка в'є об дорогу б'ється, к сирій землі припадає, чумаки виблагає, к сирій землі припадає, чумаки. Чумаченьки, і ви ще й молоденькі, верніть моїх чаєняток, вони ще є маленькі, верніть моїх чаєняток, вони ще. Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні? Яке я тихе ти слово тоді промовила мені? Ніяко. І не пізнала б. А може б потім нагадала, сказавши, снилося дурній. А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобриво, якби побачив, нагадав, веселе та молоде, колишнє. Лишенько лихеє, я заридав би, заридав і помолився, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, слізьми водою розлилось. Колишнє святе диво. Поэзия – магия слов. Вы знаете, я устал от громких высокопарных речей и в душе презираю эту толпу, которая возносит и преклоняется перед весьма посредственными поэтами, приравнивая их к святым. А если честно, ведь на малороссийском наречии лучше всего рассказывать анекдоты и писать смешные истории. Избавьтесь вы от этого национального тщеславия, и в душе вашей наступит покой. Избавиться от себя? А вы от себя избавитесь? От всего, чем дорожите, чем живете, чем гордитесь? Избавьтесь от крепостных, чинов, званий, псарин, конюшен, дворцов, от этих золоченых карет. Ну, дорогой мой, вы уж меня простите. Мы вас приглашаем в гости. В конце концов, любим вас, вашу поэзию любим. Наконец, возим вас в этих каретах.
Зачиніть! В таком случае, извините. І відведи спокусу. Господи, прости йому гріхи його, бо він як дитина. Спаси душу його, Господи. Душі такої ніколи не було і більше не буде. Сини мої, гайдамаки, світ широкий, воля. Ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі. Сини мої невеликі, нерозумні діти, хто вас щиро без матері привітає в світі? Сини мої, орли мої, летіть в Україну, хоча лихо зустрінеться, та не на чужині. Я вважаю своїм обов'язком застерегти вас, Варваро Миколаївно. Йдеться про честь сім'ї Рипніних. Дякую за турботу, пане Капніст, та про свою честь ми подбаємо самі. А щодо Ганни Іванівни Закревської, вона красива, молода, легковажна жінка. А Шевченко мужчина, от і все. Всі ви коли-небудь потрапляєте в тенета легковажного кокетства, чи не так? Ви покриваєте його пороки? Ні, але я можу їх вибачити. Ніщо і ніхто не заставить мене перестати поважати Шевченка. Ну ось, і ваш Байрон. Полюбуйтесь. Велика дитина. Я зобов'язаний вкотре застерегти вас, Варвара Миколаївна. Господи, чому саме мені судилося таке життя? Ось воно. Життя моє на кількох аркушах. Сповідь дівчинки, дівчини, старої діви. Коли я була ще дитиною, я якось побачила двох закоханих в саду на траві. І мала необережність розповісти про це своїй виховательці. Ого, це викликало в неї море гніву і обурення. А для мене заборонене яблуко стало ще солодшим. І 12-літньою дівчинкою я почала мріяти про нього, про свого коханого. Я уявляла, як я пишу записки до нього, як ми ходимо з садом, удвох обійнявшись. Вдень я була дитиною, але вночі в мені вже прокидалась пристрасна жінка. Ох, я маю стільки образ на дорослих. Вони зовсім не розуміли мене. Вони почали залякувати мене гріхом, антихристом. У 18 років вивели мене на бали, на прийоми. Ви знаєте, світ наших умовностей. Де не можна бути ні веселою, ні сумною, ні замріяною. Я кожного разу вдягала на себе ту оболонку байдужості з такою огидою. А всередині залишалась собою. Серце моє стукало, кричало: кохання, кохання, кохання. От воно прийшло нарешті. Перше кохання. Ад'ютант мого батька. Князя Рипніна. Лев Баратинський. Але моя нещасна мама вирішила, що шлюб з людиною незаможньою принесе мені самі нещастя. Лев Баратинський подав відставку і назавжди залишив Україну, а я...
Я не змогла жити в розлуці, захворіла. Тоді мене довго лікували. В Римі, Флоренції, Баден-Бадені, Женеві, Боже, де мене тільки не лікували. Я зустріла різних людей цікавих за кордоном. Гоголя, Герцена, Тургенєва, Брюлова, Жуковського. А потім Шарлінар, швейцарський лікар, уже, здається, вилікував мене. Я стала зовсім спокійною, але ненадовго. А тепер знову почуваюся, як попелюшка на карнавалі. А ви, пане капніст? Я, як усі. Мені 35 років, а особистого щастя нема. Я все віддаюсь доброчинству. Влаштовую школи для дітей-кріпаків, даю пожертви біднякам, намагаюся зігріти своє серце любов'ю до ближнього, а насправді... А насправді занурююсь в темряву і поступово вмираю. Я стара діва, ліра з порваними струнами, крім однієї струни любові християнської. Остання надія в моєму житті – він. Він поет в найвищому розумінні цього слова. Своїми віршами він притягує всіх, старих і молодих, холодних і палких. Він обдарований більше, ніж талантом. Йому даний геній. Ой, за гори, ой, до Кам'яної, Урели живе літають. Ой, не зазна. Спадало на думку знайти композитора, написати лібретто, із гайдамаків та Катерини зробити опери. Так, саме опери, могутні, епічні, народні. Я переконаний, що ваші поезії згодом стануть народними піснями. Бо головне у вас, як у більшості українців, серце. Домінування емоційного над раціональним. А ще стійкість етичних норм. І водночас за позірної простоти неймовірна чутливість до слова. Б'ють пороги. Місяць сходить, як і перше сходив. Нема січі. Пропав і той, хто всім верховодив. Та вернімося до живопису. Хочу просити вас написати портрети моїх онучат. Добре, намалюю. Колись скажуть, оцих дітей написав великий Шевченко. О, швидше. Це той Шевченко, що намалював онуків князя Рєпніна. Кого ридає призовує, ділить тоску, печаль мою, в чужом краю кому тоскує, родную пісню пропою.
Не то я стал, что прежде было. И путь унылый бытия, и ноша тяжкая моя, меня ужасно изменили. Я тайну жизни разгадал, раскрыл я сердце человека, и не страдаю, как страдал, и не люблю я. Я калека. Я трепет сердца навсегда оледенил в снегах чужбины, и только звуки Украины его тревожат иногда, как эхо памяти невинной. В их узнаю мою весну, мои унылые досуги, и в их я таю, в их тону. И сердце тяжкие недуги, как благодатную росой, врачую ими и молюся, и непритворной слезой с моей Украиной делюся. Но глухо все в родном краю. Я тщетно голос подаю. Мне эхо нету из Дубровы моей казачки чернобровой. Там все уснуло. Пустота растлила сердце человека, и я на смех покинут веком. Я одинокий сирота. Не погасай мое светило, туман душевный разгоняй. Живи меня твоею силой, и путь тернистый, путь унылый небесным светом озаряй. Безмалодушный укоризны, пройти мытарство трудной жизни, измерить пропасти страстей, понять на деле жизнь людей, прочесть все черные страницы, все беззаконные дела и сохранить полет орла и сердце чистой голубицы. Все человек. В ком веры нет, надежды нет. Надежда Бог, а вера свет. Oh,
голосом нужно выступать. За нашу царицю! Приємно! Господи, допоможи Шевченкові, збережи його, допоможи йому дійти високої мети, призначеної йому. Зігрій земний його шлях. Господи, ти скажеш, яке я маю право забороняти Шевченкові закохуватись в якусь жінку. Бережи його від тої легковажної жінки. Я маю право. Я люблю його, Господи. Я люблю його. Я готова жертвувати заради нього всім, що є святого в моєму житті. Підкажи йому, Господи, що я готова. Підкажи йому, Господи, що я готова. Тарасе Григоровичу! Пане Шевченко, Тарасе Григоровичу, вибачте, вам лист від пана Лукашевича. Як тебе звати? Каленик. От що, брате Каленику, йди в флігель. Поїж пиріжків, випий чаю, влягай спочивати. Завтра вранці поїдемо. Дякую, пане, там мушу бігти назад, щоб чому? До вечора встигнути. Ну, пан так наказав, одна нога тут, друга там. Тьху, кажу, завтра вранці. Ні, я сьогодні мушу принести відповідь. 20 верстов з гаком. Та я встигну, скажіть, що передати. Поглянь на чобіт. Геть розлізься, ногу одморозиш. Та я їх переміняю, я бігаю я швидко. То що передати? Передай йому, що він стерво. Наволоч погана. Погонь в людській подобі. Отак і передай. Не зможеш. Сам отпишу. Русалка Дністрова. Літопись Львовська. У вишиванці ходить. Стерво. Фольклор збирає. Народ любить. А ви кажете, мочеморди такі-сякі. А вони своїх кріпаків босами у такий мороз не ганяють. Ой, Тарасе Григоровичу, не все ви знаєте. Знаю. І все бачу. Але мовчу. Поки що мовчу. Поки що. Ти не лукавила зо мною. Ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопцю одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько. Колись з нас будуть люди, ти сказала. А я повірив. І учився. І вивчився. А ти збрехала? Які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько, моя. Буде там дорога чиста, дорогу ту назвуть святою. Вона лиш їм буде служити, навіть недоумілі на ній не заблудять. Хто? Хто був у мене сьогодні в коморі? Признавайтесь, гірше буде. До вашої комори ніхто не заходив. Ні. Ні. Ніхто ні. Не заходив. Брехня. У мене вкрали гроші. І я бачу, хто. Поки не пізно, гроші на стіл. Так.
тоді нарікайте на себе. Тарасе! По 30 різок кожному. А потім голими колінами на гречку. І так будете в мене стояти, доки не зізнаєтесь. На лову! За кожну копійку по 3 різки. 30 кожному. Починай, Тарасе. Ну, не хочеш? А може, то ти вкрав? Може. Що? Ви з п'яна нічого не пам'ятаєте. Ух ти ж, я! Чекай, Тарасе, давай, давай! Чорт возьми. Только однажды довелось увидеть, что такое настоящее счастье. Летом 36-го, сразу после Италии, я был у Пушкина. Он оставил меня в полутемной гостиной, а сам стал приносить одного за другим своих детей. Показать, похвастаться малышами. Ты бы видел, как весело, как счастливо ему было нести их по тихому своему дому. На брудершафт, на брудершафт. Це неможливо. Варвара Миколаївна не грала в цю гру. Але ми домовлялися. Ні-ні, ми вип'ємо. Ми обов'язково вип'ємо. За те, що всі ми живі, здорові, веселі. Життя і гра триває. Добре.
На добраніч. На добраніч. Доброї ночі. Тихий прилетів. Ми з тобою вже не так багато випили, щоб ангелів бачити. Ви вмієте розмовляти з ангелами? Вмію, не вмію, але мушу. Ну, розкажіть і нам, про що вони вам повідали. На память 9 ноября 1843 года княжне Варваре Николаевне Репниной посвящение. Ну, я тебе підожду в більярді. Доброї ночі. Я, Тарасе Григоровичу, ніколи не зможу сказати вам всього, що хочу, що треба сказати. Не вистачить сил. Пробачте мені за всі муки, які. Ні-ні-ні, це я егоїстка, я думаю тільки про себе. Я хочу, щоб ви все прочитали, все знали. Добре. Мені так буде легше. Християнської. Ця любов служить їй ніби місточком через прірву, по якому вона переходить до людей, а люди до неї. Душе з прекрасним назначенням должно любить, терпеть, страдать. И дар Господний, вдохновение, должно слезами поливать. Для вас понятно это слово. Для вас я радостно сложил
свої житейські окови, священно действовал я снова, и слезы в звуки перелил. Ваш добрый ангел осенил меня бессмертными крылами и тихоструйными речами мечты о рае пробудил. Якби я бачила з вашого боку любов, я б відповіла вам пристрастю. Якби я бачила з вашого боку любов. Справжня зима прийшла. Ви не з'являєтесь у вітальні. У вас багато роботи. Закінчуєте портрети. Та я бачу, Тараса Григоровича, ви взагалі не бажаєте зі мною розмовляти. Ну що з вами, Тараса Григоровичу? Повірте, сама не знаю, звідки знайшла на мене охота писати. Знаєте, присутність поета бентежить голови людей. Багатьом хочеться погарцювати на цьому терені, де поет так чудесно лицарствує. Тільки не всім це вдається. От бачите, я належу до тих бідолах, які перекинулись сівши в свої сани. А ні-ні, це поезія. Разюча поезія страждань. Я страждала в своєму житті. Але ці страждання були корисні для моєї душі. Але й цього замало. Людині потрібно віднайти внутрішнє небесне світло, яке перероджує і возвишає її. Я розумію вас. Я ще ніколи не знаходив нікого, чоб душа так відповідала б моїй душі, як ваш. Правда. Я мріяла почути це від вас. Немає нічого гіршого, ніж бути матір'ю старої діви. Натомість, щоб берегти свою честь і гідність, Варет здатна закохатися у першого ліпшого. Вибачте, але Шевченко поет. І всі кажуть, що геніальний. Геніальний. Я скоріш вірю пану Лукашевичу. І його листам, які він розіслав по всьому світу. Колишній кріпак і п'яниця, що волочиться за чужими жінками. Такому не місце в нашому домі. Нещасне дитя, не дав їй Бог щастя. Що ж, доведеться ще раз серйозно застерегти Варвару Миколаївну. Любите? Всі мене любите. Ось ваша любов. Лукашевич не гідний чоловік. Він мав би радіти, а не дорікати, що така людина, як ви, вирвалась з того ганебного стану. Вибачте мою докучливість, але я справді бажаю вам всього найліпшого. Це від моєї душевної приязні до вас. Якби ви одружились, я могла б любити вашу дружину як сестру. Thank you.
Що з ним? Одна негідна людина дорікнула його минулим. Ця людина тут? Ні. Шкода. Я давненько не давала ляпасів негідникам. Мені здається, що... Що вам здається, Варвара Миколаївна? Що Тарас Григорович сам вміє за себе постояти. Але у нього на очах були сльози. Сльози не завжди ознака слабкості. Я боюся за нього. Я також. Поговоріть з ним. Він... Він вас послухає. Він вас... Він вас поважає. А вас... Любить. Скажете, не можна любити жінку з двома дітьми? Можна. Чоловік мене узяв, коли мені було 17 років. Я жила в бідній сім'ї сотеного Савула. І батькам здавалось великим щастям, що мене взяв пан полковник Закревський. Живемо вже 5 років. Це на балах та на людях ми такі веселі, безжурні. А як пороз'їжджаємось по домівках, то... Господи, краще про це не говорити. Ходімо до гостей. Ma grand-mère, que vous avez des grands bras. C'est pour mieux t'embrasser, ma fille. Ma grand-mère, que vous avez des grandes jambes. C'est pour mieux courir, mon enfant. Ma grand-mère, que vous avez des grandes oreilles. C'est pour mieux écouter, mon enfant. Ma grand-mère, que vous avez des grands yeux. C'est pour mieux voir, mon enfant. Ma grand-mère, que vous avez des grandes dents. C'est pour te manger. Et en disant ces mots, ce méchant loup se jeta sur le petit chaperon rouge et le mangea. Варет, мені треба поговорити з тобою серйозно. Слухаю, мама. Мене непокоїть твої стосунки з паном Шевченком. Мама, мені вже 35 років, а не 17. Я нарешті можу дозволити собі те, чого б раніше не дозволила. 35. А йому і 30 немає. Ну то й що? Я вважаю себе його сестрою, може навіть чимось більшим. Ти що, хочеш вийти за нього заміж? Мама, у мене з Шевченком сердечна дружба. Ти збожеволіла, Варет. Можливо, що він закоханий в тебе. Зв'язок з тобою тішить його самолюбство. Але як ти, як сміла думати про це ти, княжна, правнука гетьмана, онука фельдмаршала і дочка генерал-ад'ютанта? Ти що, не розумієш, яка безодня лежить між вами? Мама, я правнука пастуха, який став гетьманом. Навіть якби йшлося про моє одруження з Шевченком, я не бачу в цьому нічого ганебного. Я бачу, справи зайшли надто далеко. Мама, у мене з Шевченком чисті сердечні стосунки. Скажи, Варет, пан Шевченко скінчив замовлені портрети? Так. Яку ціну він за них встановив? 150 карбованців сріблом. Я дам йому цю суму, і він негайно повинен виїхати з Яготина. Мама, ти не зробиш цього. Моє рішення остаточне. Ти ще мені будеш вдячна за це? Ті підходять. А чого ж четверо? Та нас двоє, батюшка. Бачу. Тільки так. Стійте. І так швидко не розмежайтесь. Варвара Миколаївна, прийміть, будь ласка, на пам'ять. Завтра від'їжджаю. Завтра? Завтра. Чого ви так злякались? А хто вам
сказав, що ви мусите їхати? Ніхто. Я сам так вирішив. Завтра вранці заїде за мною капніст і рушаємо. Отже, капніст. І мама, і ти, Василю. Ти теж? А що я? Я нічого. Ну що ж. Добре. Дякую вам, Тарасе Григоровичу, за портрет. Збережу на пам'ять. Біблія. Я чекатиму і молитимусь за вас. Я обов'язково повернусь. Прощайте, сестро. Тюрмі з глухими мурами, маєтками, замками. Як жити в кайданах умовностей? Серед забобонів, заборон, чинів, звань, які розділяють людей, роблять їх заздрісними, підступними, злими. Господи, нас роз'єднали, та не роз'єднуй наші душі. Ніхто не зна мого раю, і сама не знаєш, що витаєш надо мною, як зоря над гаєм. І дивлюся, я дивлюся, а ти, моя зоре, спускаєшся низесенько. Тихо заговориш, усміхнешся, подивися, дивлюсь і не бачу. Прокинуся, плаче серце, і очі заплачуть. А там... І слід мій занесе холодний вітер. Все минає. І ти случаєм прочитаєш налиту сльозами мою думу. І тихими, тихими речами проговориш. Я любила. Я його любила, і він не знав. Зоре моя, на мою могилу світи, зоре. А я буду за світа літати. І про тебе, моє серце, на небі співати. Вони зустрінуться через 14 років. Після солдатщини березня 17-го числа 1858 року Тарас Григорович прийде у московський двір Рипніних, відчиняться двері і Варвара Миколаївна не впізнає Шевченка. Перед нею стоятиме стара, змучена людина.
Шевченко назве себе і прочитає на обличчі княжни розгубленість і страх, повернеться і піде. Вона кинеться за ним, запросить у дім і буде напувати солодким чаєм, і обом до болю стане зрозумілим неможливість повернення того, що навіки минуло. А все могло бути інакше. Бо тоді Шевченко ще місяць кружляв навколо Яготина. А княжна чекала його з дня на день, втративши надію, записала у щоденнику. Пані Ловка з сіль, пані достатку воспитання, Шевченка уїхав в Петербург, не простившись. А він, може, й хотів, стоячи тоді на перехресті Чернігівського тракту, хотів повернути коней у бік Яготина, до неї, до княжни, щоб забрати її, втекти і поїхати в Женеву, Рим чи Флоренцію, де вони могли б обвінчатися. І покотилася б їхня історія, їхнє життя, і хто зна, весь світ покотився б в інший бік. Хто згадує про княжну Варвару Миколаївну Ріпніну, правнучку останнього гетьмана Лівобережної України, графа Кирила Розумовського. Навіть невідомо, де її могила. Тарасові Шевченку, Кріпацькому сину, люди поставили найбільше пам'ятників у світі.